Я мушу визнати, що приїжджаючи зі Львова, я дуже хотів приїхати на цю парафію, тому що архітектурно багато нових церков в Україні взоруються на парафії Святого Йосифа. Я був діяконом протягом року, потім священником на парафії Володимира Великого, але поруч є парафія всіх святих українського народу, яка багато ідей взяла звідси. І коли мені про це сказали, я їхав в Чикаго, я собі думав, о, мені треба точно туди поїхати. Дуже просторе місто, дуже привітні люди, що для великого міста не є дуже характерно. Переважно в великих містах люди дуже кудись спішать, зайняті і все решта. А тут, в Чикаго, люди зуміли зберегти таку якусь теплоту. Так що надзвичайно приємно сюди приїжджати. І ця парафія відчувається, парафія Святого Йосифа, що вона росте, що тут є багато ентузіазму, є багато молодих людей, є багато старших людей, які відчувають сильний зв'язок з цією парафією. Так що це дуже надихає, дуже приємно тут бути. В цих реколекціях я так подивився на три маленьких сходинки духовного життя, які нам пропонують ще оці церкви ранніх часів. Вони говорили, що для духовного життя важливо перейти через очищення, духовне очищення, моральне очищення, часом навіть фізичне, різні аспекти очищення. Другий аспект – це є просвідчення, тобто намагання пізнати, осмислити, бути аналітичним, розуміти, утверджувати свою віру. І третя сходинка – це є та сходинка єднання з Богом. Так що ці реколекції якраз і побудовані на цих різних вимірах. Очищення буває особисте, але також і в контексті суспільному. Так що було затронуте питання сім'ї і як будувати стосунки в сім'ї. Завтра ми будемо говорити про певні знання, які ми можемо використати, які є надзвичайно для нас потрібні, і вони є дуже доступні. Тобто їх треба просто взяти і переосмислити. Ну і духовне єднання. Це є не тільки духовне, я маю на увазі, але єднання в Євхаристії, єднання в парафії, єднання в родинах. Це важливо.